Доброго вечора. Пане Романе, коли в Казахстані почалися ці події, одразу після Нового року, знаєте, було можливо трошки цинічно лунало воно, що відволікання уваги російських військ в казахському напрямку полегшує ситуацію в Україні. Можливо, Росія не наважиться на ці загрози або застосування сили з Україною. Що ви думаєте з цього приводу? Чи загрози стало менше через те, що їм треба реагувати на тому східному напрямку, південно-східних кордонах? Чи загроза залишається, на вашу думку, такою самою, яка була до Нового року? Якщо оцінювати воєнно-політичну ситуацію, воєнно-тактичну, воєнно-стратегічну, то вона залишається незмінною. Тобто рівень загрози, виходячи з змін, навіть які відбулися за останню добу, він зростає. Причому, скажімо, він зростає в залежності від того, як розвивається політична ситуація і в Росії, як ведеться діалог в рамках групи стратегічної безпеки в Женеві, по лінії Росія-НАТО. І от навіть сьогодні, зверніть увагу, впродовж дня йшов діалог в Раді Росія-НАТО, і тут же відбувалися зміни стосовно нарощування угрупування, яке зараз проводить навчання біля східних кордонів України. Тобто можна говорити про те, що ситуація в Казахстані, як і ситуація в Україні, це складові зовнішньополітичних експансійних кроків Кремля. Говорячи про це, ви зараз торкнулися теми сьогоднішнього засідання комісії Росія-НАТО. Чому може бути предмет цих переговорів, якщо до самого початку сторони висловилися так, що нема особливо про що говорити, або коли Росія оприлюднила на своєму сайті МЗС вимоги до НАТО, зрозуміло, що публічне виставляння таких вимог, навіть якби НАТО хотіло б на них погодитися, воно робить неприпустимим ці угоди, і навіть ці російські пропозиції критикувалися з боку російської сторони таких людей, як Глеб Павловський, який казав, що просто це не фахово, не може інша сторона прийняти той ультиматум, який оприлюднюється на сайті МЗС Російської Федерації. З іншого боку, і учасник від Росії цих переговорів, заступник Лаврова Сергій Рябков, людина, яка висловлюється на кшталт, Росія має збирати манатки і збиратися. От коли такі учасники переговорів і така передумова, про що вони можуть домовлятися? Перше, і це дуже важливо, насправді говорити є про що. Тому що в результаті майже 7-річних дій останнього періоду розвалено договір про РСМД. Фактично Росія в односторонньому порядку зруйнувала угоду про розповсюдження звичайних озброєнь і фактично в односторонньому порядку нарощує той потенціал, який знаходиться за рамками, в тому числі і СНВ-2. Тому в даному випадку говорити по лінії НАТО-Росія є про що. Тому що те, що робить Росія, вона фактично руйнує міжнародне право в частині безпеки і континентальної, і глобальної. А тепер чи може НАТО говорити по тексту так званих гарантій, які іменуються дипломатичним ультиматумом? Ні НАТО, ні Європейський Союз, ні нормально цивілізований, освічений чоловік, він не буде говорити на тему права вибору країни стосовно її політичного курсу, суверенного вибору держави щодо обрання форми безпеки. Я вже не кажу про те, що НАТО не буде обговорювати питання законності, конституційності, незаконності з точки зору міжнародного права, окупації Росією Криму і окупації частини Донбасу. Для НАТО тут нічого дискутувати. Як перше, так і друге, воно абсолютно чітко прописані в нормах міжнародного права. І ні НАТО, ні члени НАТО не будуть з Росією цю тему дискутувати. Вони і сьогодні під час розмови чітко заявили, що Росія має виконати всі позиції, положення норм міжнародного права, в тому числі вийти з Криму
вивести звідси війська, далі вивести війська з Донбасу, припинити постачання зброї в Крим, Донбас, те ж саме зробити і по Придністров'ю, і по Грузії, і так далі. До речі, це сьогодні прозвучало з вуст учасників зустрічі, в тому числі абсолютно чітко російським представникам було сказано, що ви порушуєте не тільки ті речі, які видимі. Росія порушила норми міжнародного права в частині виробництва, використання, розповсюдження хімічних озброєнь, в тому числі речей, які стосуються біотехнічної зброї і так далі. Тобто все це сьогодні звучало. І в той же час НАТО чітко розуміє, що загроза спочатку регіонального, а потім континентального конфлікту є дуже серйозна. І це сьогодні на брифінгу в тому числі і сказав генеральний секретар НАТО, що запобігаючи високій ймовірності початку і розростання такого конфлікту, НАТО готово сідати і обговорювати речі, які стосуються безпеки, механізмів транспарентності, тобто прозорості, механізмів контролю над озброєнням з двох сторін. Але НАТО не буде обговорювати речі, які знаходяться за рамки статусу і мандату НАТО в цих питаннях. І майже кожен із представників держав, які є членами НАТО, піднімаючись про це, говорили. В тому числі про перспективи вступу України, Грузії і всіх, хто зробив такий вибір, до НАТО. Тому очевидно, що так званий ультиматум чи гарантії безпеки, в яких речі, які суперечать нормам міжнародного права, не будуть обговорюватися ні на двосторонній зустрічі Сполучені Штати, Росія в Женеві, ні на зустрічі в Брюсселі, ні на завтрашній зустрічі у Відні. Тому що це означає руйнувати норми міжнародного права і створювати паралельну систему міжнародного права, який так уже Кремль роками створює. Я лише хочу вам нагадати. Угода по Придністров'ю, угода по Осетії, так звані Мінські домовленості. Давайте так, з одного боку поставимо оці видумки російські, а з другого боку норми міжнародного права. І ми зрозуміємо, як останні роки Росія завдяки силі фактично виводить світ із норм цивілізованих міжнародного права і створює паралельну систему, свою систему, яку вона вважає необхідною. Фактично Росія вертається до тих принципів розподілу світу, які було запроваджено завдяки зусиллям Сталіна, завдяки зусиллям Радянського Союзу. Тому тут треба чітко розуміти, що може обговорюватися на цих зустрічах, що не може обговорюватися. З іншого боку, знаєте, вони проводять розмови, але слова того ж Рябкова, якщо НАТО не пристане і Сполучені Штати на пропозиції Російської Федерації, то відповідь буде військова. І коли воно звучить так, буде військова відповідь, в першу чергу йдеться мова про Україну. Тоді чи можна взагалі собі уявляти, що в ході переговорів можна просто абсолютно знизити ризик подальшого нападу на Україну? Чи як ви передбачаєте це буде? Чи все ж таки через якесь загострення буде вирішення всіх цих питань і Кримського, і Донбаського, і Придністровського, і решти, які були створені Росією на колишніх теренах Радянського Союзу? Коли маєш справу з такою людиною, як Рябков, який є таким яскравим представником совкової дипломатії, треба завжди прислуховуватися до кожного слова. Коли він презентував так званий ультиматум, він дійсно, так як ви процитували, сказав про військову відповідь. Коли він презентував результати першої телефонної розмови Путін-Байден, він сказав не військової, а військово-технічної. Військово-технічної можна стовпи для зв'язку поставити, можна намети поставити, можна ремонтувати війська. А вчора, зверніть увагу, на брифінгу він уже сказав військово-навчального характеру відповіді. Тобто, про що це свідчить?
Рябков, я не знаю, чи Рябков це є, власне, Кремль, бо з точки зору досвіду я можу сказати, що Кремль себе веде яким чином? Якщо треба десь дирку заткнути в зовнішньополітичних кроках, в міжнародній політиці, то туди висовується авангард Міністерства закордонних справ Російської Федерації. А от якщо треба вести серйозні переговори, туди втягується, власне, сам Кремль. Тому я би тут розрізняв. Але очевидно, що Рябков відповзає. І це по його риториці відчувається. В тому числі і по результатах вчорашньої зустрічі з пані Шерман. Тобто це відчувалося. Так само його відповідь: а якщо нічого не буде? Цитую: краще просто поговорити, ніж нічого не робити. Тобто насправді сам Рябков, очевидно, відповзає назад. Тут дуже важливо чути і бачити, а що буде робити Кремль, а ще точніше, а що буде робити Путін. Але оцей момент, коли вчора Рябков сказав про військово-навчальні, скажімо, механізми відповіді, а сьогодні це вже почалося, тобто це свідчить того, що тут є якби з'єднані посудини. І це дуже чітко координується. Але б я ще раз кажу, коли маєш справу з такими, як Рябков, треба дуже уважно слухати, що він говорить. І в тому числі, вибачте, в тому числі і розглядати, а чи не є, чи це просто димова завіса для того, щоб діяти зовсім по-іншому. Трошки, можливо, зараз не по темі відволікуся. Ви зараз так розписали московську модель зовнішньої політики, коли застосовують авангард МЗС, а коли виступає сам Кремль, що одразу аналогія, просто ми більше знаємо про Україну, і прям схоже на два центри зовнішньої політики. Один в Офісі Президента з Єрмаком, а інший в МЗСі з Кулебою. У нас таке абсолютне повторення в Україні тут російської моделі зовнішньої політики. Мабуть, ви по мені знаєте, наскільки це мене дратує. Дратує в тому числі, що це мавпування російського оригінала. І це неприємно насправді. Бо хто і що, як не МЗС і міністр закордонних справ, мають презентувати державу насамперед на зовнішньополітичному напрямку. І коли бачиш, що цим займається особа, який ні по статусу, ні по повноваженнях не належить це робити, то ти прекрасно розумієш, що це глум над Конституцією, над законодавством, над інституційною моделлю демократичної держави. Тому від самого початку до сьогодні мене це дратує. І я розумію, наскільки це б'є в тому числі по дієвості системи зовнішньої політики, інституційної системи зовнішньої політики. А дратує, тому що це ви праві, це просто копія, це калька того, що робить Москва. Сьогодні ж з'явилася інформація про цей так званий, журналісти дізналися про таємний цей акт, таємність його вже не дуже таємна, 200 мільйонів доларів допомоги Сполучених Штатів в разі агресії. І там йдеться мова про, якщо агресія почнеться, то Сполучені Штати нададуть в рамках цієї суми радіолокаційне і деяке морське обладнання для України. Хоча там же є приписка, це по новинах Української правди пишу, що особливо це завдасть якогось там удару по Російській Федерації, але сильно на ситуацію багато не вплине, так принаймні в Українській правді їхній співрозмовник те названий сказав. Чи достатній, на вашу думку, цей пакет допомоги буде Україні в разі агресії? З моєї точки зору, подібні інформаційні витіки робляться для того, щоб показувати, в тому числі і для переговорників, які аргументи. Але з точки зору того, що мені відомо, відноситися до цього списку і до цієї інформації лише як аргумент, який використовується в цьому діалозі, який почався. Що стосується переліку, скажімо, об'єктів допомоги, то він набагато ширший, а механізми тиску на Росію набагато більші і дієвіші. З моєї точки зору, це лише тактичні кроки, які сьогодні показують, а по якому напрямку буде розвиватися ситуація. В тому числі це відчувалося сьогодні на брифінгу
генерального секретаря НАТО Расмусена, який абсолютно чітко сказав, що ми не просто будемо надавати допомогу Україні зараз, ми будемо нарощувати цю допомогу в оборонному напрямку. Тому, з моєї точки зору, регламенти і НАТО, і Сполучених Штатів Америки, вони передбачають необхідні кроки. Ці кроки будуть робитися. Важливо тут що? Важливо тут позиція українського політичного керівництва, його активність у цій ситуації, його взаємодії з відповідними структурами НАТО і Міністерства оборони Пентагоном Сполучених Штатів Америки, постійний діалог, відкритість в діях і виконання домовленостей. І з моєї точки зору обмежень по переліку подібної допомоги не буде. Вона буде надходити і зараз, і буде надходити на випадок зростання, тобто ескалації ситуації на кордонах. У мене будуть і питання і по внутрішньому українському порядку денному, але зараз все ж таки, як до колишнього посла і знавця, в принципі, міжнародної політики, і знавця такого його складного сектору, як пострадянська територія, для вас самого зрозуміло взагалі, що відбулося в Казахстані, бо дуже багато хто пише про нього, кажуть, використовують оцей прикметник неочікувані протести. І дійсно неочікуваність в тому, що серед країн Центральної Азії, або, як колись казали, країн Середньої Азії, Казахстан здавався найбільш пристойним з точки зору рівня життя. Можливо, якщо не брати до уваги Киргизстан, то найменш, можливо, такий диктаторський, дуже авторитарний, але порівняно з іншими режимами поруч, можливо, найм'якіший режим, який відкритий до світу і проводив таку авторитарну, але модернізацію, як кажуть українські експерти зі східної політики. Що відбулося там? Для того, щоб говорити про Казахстан, перше, що треба зрозуміти, сусідами Казахстану є не Німеччина і навіть не Польща. От те, що я зараз сказав, от ви мене почуєте. Ви особисто, ви, пане Османе, ви це дуже добре розумієте, тому що сусідами Казахстану через море є Азербайджан, потім Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан, Китай і Російська Федерація. Оце треба зрозуміти, хто сусіди, і усвідомити, що на цей регіон має колосальний вплив, в тому числі й Туреччина. Це перший фактор і перший блок, який треба завжди пам'ятати, коли ми говоримо про таку країну, як Казахстан. Друге, коли кажуть, Казахстан – це ісламська, тоді задумується мусульманська держава, потім взагалі задумуються і перестають ці слова згадувати. Це друга річ, яку треба завжди пам'ятати і розуміти, що фактор ісламу в Казахстані – це фактор ісламу в Казахстані. Третю річ, яку треба завжди пам'ятати, коли йде мова про Казахстан, що є Російська Федерація, яка є біллю, проблемою, фактором, як завгодно використовуєте, це вже на вибір, який намагається впливати, тиснути, завойовувати весь пострадянський простір без винятку. Без винятку. Наступне, що треба пам'ятати, те, що на сьогоднішній день і ця річ є суперважливою. Окрім європоатлантичного чи північноатлантичного середовища воєнно-політичного, економічного, формується і починає дуже серйозно впливати на всю ситуацію Тихоокеанський регіон. Бо тут в Європі є Європейський Союз і НАТО, а там є КУАД і ОКУС. А тепер давайте задамось питанням. Тепер ми казахи, а куди нам? А тепер розбираємо ситуацію по деталях. І так, українські, тобто я беру пострадянський простір, українські олігархи, де вони ховають свої статки, бо вони впливають на ситуацію? В офшорах європейських. Питання тепер по Казахстану. А де це подівають, де це роблять? Такі ж самі брати, родичі їхні, скоріше за все, як побачимо по доньці Назарбаєва, так само в Британії.
Британії. Але якщо зважити весь розмір і подивитися на сумарний фактор, це Сінгапур. Ага. От якщо зважити насправді, взяти об'єм, то це Сінгапур. Тобто тепер я задаю питання. Так а куди ми з усіма всіма факторами, тобто як Казахстан, спрямовуємо свої інтереси? Я не буду зараз цитувати одного із дипломатів, який мені казахський абсолютно чітко сказав. Звучало так. Ти повинен розуміти, що Європа для нас – це Росія. Ну ми ж її бачимо. Кожен день. Ми цю Європу бачимо, якою є вона. Наступна річ, яку треба дуже добре пам'ятати. Коли говориш про цей регіон і розумієш фактор Тихоокеанського, скажімо, потуги Тихоокеанської, Квад, ОКУС, то розумієш, що якщо це в Європі поєдинок, умовно кажучи, Євросоюз, НАТО проти Росія, як це називається, об'єднання держав, ОДКБ, ОДКБ воно називається, то там є Квад, ОКУС, а з іншого боку Китай. Тобто абсолютно зрозуміло, що Казахстан знаходиться в дуже складних регіональних, континентальних і геополітичних умовах. А тепер ще декілька деталей. Що відбувалося буквально останні 3 роки, коли почалася так звана трансформація, неправильне слово трансформація, передача, ні, не передача, відхід Назарбаєва від влади, конституційна реформа, передача там, скажімо, там створення Ради безпеки, нова конституція, обрання Токаєва президентом і так далі. Цей процес супроводжувався дуже цікавими речами. Це насамперед тим, що вплив на економіку Казахстану продовжували особливо в великій частині Китай, Росія, Туреччина, Сполучені Штати Америки. Тепер давайте ще точніше заглибимося. А як це могло так там Сполучені Штати Америки зберігатися своїм впливом при всіх санкціях, які вони приймали по відношенню до Росії, до Білорусі і так далі? А дуже просто. Тому що компанії американські, які там працюють, вони працювали як виняток. Для них було зроблено певний виняток. До чого цей виняток привів? Я зараз поясню. До того, що особливо останні роки російською корупційною машиною була нав'язана конкуренція між російським капіталом, китайським капіталом, турецьким капіталом, американським капіталом в боротьбі за корупціонування казахського чиновника. Ось справжня причина. Ось справжня причина. Наведу такий факт. По законодавству Казахстану участь у будь-якому бізнесі, який має зовнішні інвестиції, в торгах, за будь-яких бізнесових процесів, публічних, не менше 24-30% зобов'язаний був брати участь казахський капітал. За останні 3 роки до жодного конкурсу, до жодного інвестиційного проекту казахський капітал не був допущений. А оця змагання довело до того, що середній клас, дрібний і середній бізнес, вони бачили, як драхліюча і відходяча система, яку очолював Назарбаєв, все більше і більше нав'язувала державі корупційні механізми. Бо згадайтесь, а чи не українці пишались тим, як Назарбаєв приводив туди британський суд, як сформувалися інші механізми, як проводилася деросіїзація Казахстану і так далі. Адже ми все це бачили. І тут для когось несподіваний протест. Для мене він був закономірним. Тому що було видно, як в тому числі капітал, який туди заходив, під операційним впливом російського капіталу породжував все більшу і більшу корупційну лавину. Ось справжня причина. І якщо говорити по великому рахунку, то у Казахстану, в Україні,
В тих, хто бажає бути цивілізованим, є одна проблема – це Росія. Її участь, чи інтервенційна, чи участь фінансами, чи участь капіталом. Коли заходять росіяни, чекай біди. Більше того, за ці 3 роки росіяни почали витискати через корупційний механізм американський капітал, китайський капітал. Вони по-різному реагують. Американський капітал буде здіймати гвалт. Китайці будуть мовчати. Але будуть своє робити. Будуть тихою сапою повертати свій вплив. І зверніть увагу, як зараз візит Патрушева до Астани, через декілька годин дзвінок міністра закордонних справ Китаю до Казахстану. Далі розмова по телефону Путін-Токаєв. Розмова Токаєв-Сі Цзіньпінь. Насправді зараз іде вирівнювання ситуації. Але ще одне. От ті, хто пам'ятає «Біле сонце пустині», фільм такий, там є класична фраза. Схід – це дуже делікатна справа. І це треба пам'ятати. А ще я хочу, щоб ви це знали. Ви говорите з людиною, яка там жила. Яка знає, що таке, коли там був керівником перший секретар Кунаєв. Коли в кожному аулі керівником був Кунаєв. І треба розуміти, що коли ми маємо справу з Казахстаном, ми маємо справу ще з величезною традицією. І не можна цих речей не враховувати. Я дуже люблю цей народ і дуже люблю його історію. Вона велика, вона може претендувати на колосальну роль. Але от те, що російський капітал, заручившись останні роки, для мене незрозумілим союзником, таким як окремі бізнеси американські, китайські, турецькі, почали фактично витискати казахський капітал, він не міг не спрацювати. І якби мене запитали, а хто це виступив з протестом, то я відповідаю. Це національний капітал, який почав трошки рости. Він почав спинатися на ноги. І знущатися над ним нікому не дано. Нікому, я ще раз кажу. Зараз він програв цей національний капітал? Ви знаєте, я подивився ті рішення, які прийняті, перелік. Я розумію прекрасно, що частина із цього переліку буде не виконана. Знаючи оцю вайлуватість, яка там завжди була присутня. Але якщо хоча б половина з того, що зараз було запропоновано, буде зроблено, і Казахстан, і казахи, і казахський капітал виграє. Я в цьому переконаний. Але я ще раз кажу, біда Казахстану – це втручання Росії туди. І не тільки військове. Зараз по частинах з того, що ви зараз говорили, перше, що ви сказали, давайте уявимо, де перебуває географічно Казахстан, між ким він затиснутий, в тому регіоні трошки східніше, правда, між взагалі 2 країнами, без виходу навіть до внутрішнього моря, такого як Каспійське, між просто Китаєм і Росією затиснута Монголія і, як не дивно, країна з працюючою демократією. Вона така, трошки специфічна теж, але ми бачимо з моменту розвалу Радянського Союзу постійна зміна влади, конкуренція і, в принципі, відмічає, що це такий, від гібридного більш до демократичного режиму, і якось монголам між затиснутими 2 монстрами вдається зробити таку ж працюючу демократію, хоча, можна сказати, особливих, можливо, демократичних традицій у Монголії, мабуть, теж не було до того, як вона отримала цю більш-менш незалежність вже в пост-90-ті роки. Це перше. По-друге, про приреченість країн, куди лізе Російська Федерація. Знаєте, я звернув увагу на таку деталь, коли про від військ ОДКБ оприлюднював прем'єр-міністр Вірменії Пашинян. Знаєте, іронія в тому, що єдиний лідер в ОДКБ, який прийшов демократичним шляхом, який прийшов, в принципі, шляхом, можна сказати, кольорової революції, те, що критикується всіми решта, йому довелося говорити про це. І якщо дивитися на минуле Пашиняна,
він був один, хто був в АНК і в партії Лівона Тер-Петросяна, першого президента Вірменії, які були абсолютно проти на початку Євразесу, повністю були за ЄС, інтеграцію в НАТО, прийшовши до влади, він все це нівелював. І це лідер, який прийшов на проєвропейських якихось таких засадах. Це означає, що, в принципі, якщо просто Україні пощастило більше, можливо, з усіх, всі решта, яким чином би ми не критикували? В Україні критикували за дуже мирність мінського протесту, от казахський був немирним, да? А вірменський взагалі нібито виграв. А в результаті всюди виграє поки що, ну, на очі, якщо дивитися, виграє Російська Федерація. Чи означає це приреченість всіх країн СНД на даному шляху свого розвитку, на даному рівні російського багатства і капіталу, який навіть в Україну, з якою є конфлікт, дуже легко входить іноді через опосередковані структури, що ці країни, які протести зараз не вигадували, вони поки що приречені бути під впливом Росії? Перше, я не казав про приреченість, я казав про біду. Ні, це питання моє. Я не кажу, що ви сказали. Розумію. Я запитую, чи приречені вони? Да. Перше, по-перше, ситуацію зараз в Казахстані виграє Китай. Якщо таки бути, скажімо так, максимально лапідарним. І це вже видно. По-друге, коли говорять про Токаєва, я думаю, що треба придивитися до нього. І це не Пашинян. І його становлення, його дії, вони в великій мірі, та це відомо і по його біографії, вони дуже близькі по поглядах до Лі Куан Ю. Так, це дійсно східний лідер, східними такими підходами, але якщо подивитися на його поведінку, рішення і речі, які він пропонує, то вони знаходяться в фарватері дій, які в свій час застосовував Лі Куан Ю. Я би навіть пропонував, в тому числі нам, придивитися до оцього порівняння. Але тут дуже серйозно на ситуацію впливає дійсно зовнішній вектор, зовнішнє середовище, безумовно. І я бачу дуже великий потенціал Казахстану якраз завдяки тому, що в тому числі і період Назарбаєва. В Казахстан було залучено і американські ресурси, і турецькі, і китайські, і японські, і італійські, і французькі. Що важливо зараз? Важливо не розтратити багато позитивних речей, а примножити їх. І не дивлячись на оці за окремий тиждень заяви Токаєва, з моєї точки зору, була допущена помилка протестуючими. Буквально на другий день початку протестів треба було вступити з ним в діалог. Коли вони не пішли на діалог, а не пішли в силу того, що не були організовані. Ось де був прокол. З моєї точки зору, він би прийняв цей діалог, бо насправді, якщо подивитися на пропозиції рішення, які зараз прийняті, вони в фарватері того, про що говорили люди, про що говорили на вулицях міст. Тобто це означає, що там здорове начало є. І є ще одна річ. Зверніть увагу, скільки він біля керма, очолював Меджліс, зараз президент, але його син, як залишався на рівні там дрібного бізнесу, він так і залишається. Ну, поки він не мав сам батько всю повноту влади в країні, можна сказати, від клану Назарбаєва тільки позбулися, да? Ще дуже мало часу минуло. Давайте так, я навіть слова проти цього не скажу, бо я розумію, що зараз в Сінгапурі прем'єр-міністром син Лі Куан Ю. Я це розумію. Бо я це віддаю, власне, тій традиції, яка є на Сході. До речі, я це теж не по темі. Ви коли кажете про Схід і розуміння Сходу, от це питання про Китай, яке нещодавно читав, що у західних країн була така впевненість, що Китай спочатку стане багатим, відкритим світу економічно, а потім змушений буде демократизуватися. І от зараз у Заходу таке розчарування, багатство, відкритість економічна не означає, що за цим іде демократизація, як це казали про країни Європи, для яких це передумова. Бо в жебратстві не можна бути демократичним, це охлократичне виходить. Але щось Схід дійсно не показує нам взірців, ну, окрім Тайваню, який не визнаний майже ніким в світі, на Сході і Південної Кореї, яка
пройшла шлях, до речі, на Південної Кореї дуже іронічно. Чи не кожен президент опинявся там за ґратами, або принаймні на нього заводили кримінальні справи? Якщо подивитися на перелік останніх 9 президентів, там, здається, жоден не оминув кримінальні справи. І Південна Корея якось так більш з Японією схожа. У Сходу не вдається навіть в разі багатства ставати демократичною і, скажімо, партнерською країною в нашому західному розумінні. Османе, і в мене дуже позитивна конотація слова «схід». І якби не перенаселеність, тому що, давайте правді скажемо, 3/4 населення планети Земля знаходиться в цьому регіоні. Це потребує колосальних ресурсів. І це потребує відповіді на слово «багатство» іншого змісту, іншої кратності, ніж це може бути в Європі, ніж це може бути в Північній Америці, Африці, тому що це величезний потенціал. І от, власне, я коли кажу «схід», я в ньому бачу цю позитивну конотацію, вміння поєднувати оці речі. І якщо Європа, вона несе в собі метафізичний характер, то Схід в собі несе колосальну духовну силу і духовний потенціал. І от це різні речі, але вони в меті однакові. В них мета – це процвітання, це благополуччя людини, це рівноправність людей і так далі. І коли ми про це говоримо, і говоримо насамперед з точки зору такої адресності, як Казахстан, то зрозуміло, що те, що ми бачимо сьогодні, це в тому числі продукт радянського імперіалізму, російського впливу колосального на це середовище. Це в тому числі і розгром казахського ісламського руху як такого. Тому що все це має наслідки. Але я все рівно, коли я дивлюся на Казахстан, я в ньому бачу колосальну силу. По-перше, по ресурсах це одна з найбагатших країн Азії. Це треба розуміти. Наступне, це транзитний, це хаб транзитний в усіх абсолютно відношеннях. І тут дуже легко сприймаються і європейська, і азійська політика, і китайська політика, і так далі. Лабільність оця. І дуже важливо, що останні роки казах, він почав себе самоідентифікувати. І тому оцей бунт середнього класу – це в тому числі заявка на те, що ми є, ми відбулися, ми хочемо бути господарями. Не знущайтеся над нами, бо той факт, який я вам привів, російське змагання за корупцію, за корупційний вплив на казахський державний менеджмент – це колосальне зло. Це зло сьогодні працює в усьому світі. Але коли говориш про Казахстан, то відчуваєш найбільший вплив цього фактора. Тому очевидно, що там є колосальний потенціал. Стосовно Монголії, ви бачите, я втік від цього питання. Я по життю ніколи не говорю про речі, які я, скажімо, знаю поверхнево. Тому мені дуже складно говорити, що і як там відбувається. Дякую. Це Роман Петрович Безсмертний, колишній український депутат, народний депутат кількох скликань. І такий цікавий співрозмовник, від якого завжди можна почути щось нове. І принаймні він визначив казахські протести як протест середнього класу і казахського національного капіталу, який опирався через корумпування державного менеджменту транснаціональним, зокрема російським капіталом і конкуренцію капіталами інших країн, які працюють в Казахстані. Я дякую